матеріальний стан, ступінь вказаних ризиків вважає за необхідне визначити у якості застави, передбаченої частиною 3 статті 183 КПК України, суму у 650 тисяч гривень, та у разі її внесення покласти на підозрюваного обов'язки, передбачені пунктами 1, 2, 3, 8, 9, частини 5 статті 194 КПК України. На підставі вищевикладних та керуючись статтями 183, 193, 194, 196, 197 КПК України постановив застосувати на строк до 25.06.2018 року до підозрюваного Казиміра Олексія Олексійовича 03.07.89 року народження за грабіжний захід у вигляді тримання під вартою. Визначити розмір застави 650 тисяч гривень, за умови внесення якої